Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Кілька хвилин буревію, знесені дерева та гілля, знеструмлені населені пункти. Негода на Буковині вирувала у неділю ввечері. Сильний вітер пошкодив лінії електропередач та будівлі. Буковина оговтується від надзвичайної ситуації. Стіється вітер, почався сильний, тучі, дощ пішов, падали багато дерев, навіть тут в парку, парку на Соборній схилилося одне дерево, впало, і я не знаю, чи там хтось постраждав, але таке було, так. Виділа молнію дуже сильний вітер у нас був. Тобто, ну, я була в квартирі, але, в принципі, дуже сильний ураган, форточки відкривала, зривала вікна. Гілки, дерева поранені. Ну, наші відносно так, а туди чую, що більш постраждали люди. Я бачила грім, ну, мігало світло в хаті, було зливо. Спочатку був великий вітер, потім дощ пішов сильний і червоне небо було в мене на окраїні. Ну, ми йшли біля парку Шевченка, там дерево взагалі впало на забор і пошкодило. Вітер дуже ламав і дерева, і дуже листя падало, і ну ж така завірюха страшна була. Так чернівчани згадують недільний вечір. Шквальний вітер піднявся раптово, так само раптово і зупинився. Тривало все до 15 хвилин, цього виявилося достатньо. Через раптове погіршення погодних умов у Чернівецькій області пошкоджено лінії електропостачання, телефонні станції, знесені дахи кількох будівель у Чернівцях та на Путильщині. Знеструмлено 73 населених пункти, 794 трансформаторні підстанції у Путильському, Вижницькому, Стражинецькому, Заставнівському, Кіцманському, Глибоцькому районах. Без електрозв'язку залишились частково Путильський, Стражинецький, Заставнівський, Кіцманський, Хотинський, Кельменецький райони. Рятувальники розпилили та прибрали 56 повалених дерев з проїжджих частин доріг та ліній електропередач. Було розпилено 58 дерев, які були розпилені в Стражинецькому, Кіцманському, Заставнівському та місті Чернівцях. Загалом залучалося 55 людей до ліквідації даної негоди. У місті на вулиці Головній дерево впало на автомобіль, пошкодження було автомобіля. Аварійні бригади Обленерго, Чернівцігазу, Укртелекому, УДСНС працюють у посиленому режимі й досі. Електропостачання відновили ще не у всіх постраждалих населених пунктах. Натомість синоптики пояснюють такий буревій мінливістю погоди. Після прохолодних днів – спека. Дощі прогнозують і на кінець тижня. На кожній автостоянці Чернівців не менше одного місця для паркування людей з інвалідністю. До того ж, їх додатково позначатимуть синьою фарбою, кажуть в інспекції з питань благоустрою. Таке нині нововведення. У свою чергу патрульні погрожують великими штрафами за порушення правил паркування. За новим законом вони зростуть у 4 рази. Тему продовжує мій колега. За прикладом Європи, місце для паркування людей з інвалідністю біля ратуші пофарбували в синій колір, зелений – для зарядки електромобілів. Усе для того, аби водії не переплутали. Раніше місце для паркування людей з інвалідністю було з тієї сторони, але звідти незручно виїжджати, а тому облаштували тут і нанесли спеціальну кольорову розмітку, аби водії таки точно знали, хто має право тут паркуватися. Любов Свіріденко 4 роки пересувається містом на інвалідному візку. Каже, всі проблеми доступності знає на зубок, не виняток і парковки. На парковочних місцях встановлені тільки знак парковки і зазвичай ті місця зайняті звичайними автомобілями. Ми, звичайно, викликаємо патрульну поліцію для того, щоб люди вчилися, що на таких місцях паркуватися не можна. За порушення правил паркування нині передбачається штраф 255 гривень. Однак патрульні констатують, нахабні водії, які ігнорують місця для людей з особливими потребами, платитимуть чималі гроші – від 1020 до 1700 гривень. Дія закону вступить з 26 жовтня 2017 року. І в даних змінах функція накладення адміністративного стягнення покладається на патрульну поліцію. І штраф буде складати 1020 гривень до 1700 гривень. Водії уже налякалися великих штрафів, та й проблем з поліцією мати не хочуть. Правильно, то сказали, що штраф буде великий, двійний штраф буде за це, що паркується на інвалідному місці. Я зараз у машині знаходжуся, так що, але стараюся не паркуватися, тому що то місце має пустувати. Мало ли, коли підійде людина, ну, інвалід, але якщо на автомобілі є знак, значить треба вступати йому місце,
тим більше це їх законне місце. На кожній автостоянці міста має бути не менше одного місця для паркування людей з інвалідністю. Так пропонують у мерії. Загалом паркомісць у Чернівцях близько 700. Нині ведуться перемовини з місцевими підприємцями, аби ті облаштували місця відповідно до нововведення. Мирослав Солонар, Антон Романюк, телеканал Буковина. Ситуацію з вчителем, що голодує, вирішують. На вихідних стан чоловіка різко погіршився. До школи, де знаходився Курик Ілля Миколаєвич, прийшли начальник відділу освіти, директор та голова районної профспілки. Нагадаємо, у Вашківецькій загальноосвітній школі вчитель трудового навчання оголосив голодування через конфлікт із директором. Пішли на уступки у тому, що поділили Іллю Миколаєвичу 13 годин трудового навчання по справедливості, а вчителю Мосбауру 15 дали. Він сказав, що згідний. Дали наказ по школі, видали, поклали мокру печатку, але не підписався один вчитель, Мосбавр не підписалися. А мої без її підпису можуть дати години, можуть не дати. І він сказав, я не можу йти в лікарню сьогодні, бо я чекаю підпису Майі Васильівни Мосбавр у суботу. Ніхто Майю Васильівну не повідомив, ніхто Майю Васильівну не сказали, що ви не переживайте, тут є наказ мокрою печаткою. І він сказав, тоді я обіцяю вам, що я буду приймати воду і можу лікарям дозволити систему йому колоти. Наразі чоловік знаходиться в лікарні під доглядом медиків, проте продовжує голодувати. Каже, робитиме це до того часу, поки інший вчитель трудового навчання також не підпише документ про поділ годин навчання. Алею небайдужості відкрили у мікрорайоні Гравітон у Чернівцях. Для цього у рамках бюджету ініціатив чернівчан міська рада виділила 600 тисяч гривень. На новосілі побували і наші кореспонденти. Нова алея з'явилася по вулиці Руській між тролейбусними зупинками Гравітон та поліклініка профоглядів. Її будівництво ініціювали самі мешканці цього мікрорайону. Спочатку було важкувато, тому що бюджет участі минулого року тільки впровадили в Чернівцях, про нього мало хто ще чув і не знали, що то таке, і не знали, що це за голосування, чому це потрібно капітальний ремонт дороги виборювати на конкурсі. Але робота з людьми і популяризація самого бюджету участі кураторами, його людьми, які ми його впроваджували в Чернівцях, вона дала результати. І врешті велика кількість людей, як для першого року, я вважаю, дуже велика, проголосували. Ми маємо третє місце, посіли на конкурсі бюджету участі, і завдяки чому алея реалізована. Жителі задоволені, адже ще донедавна тут після кожного дощу завжди було справжнісіньке болото. Болото, грязь було, все тут було погано. Це тяжка робота дворника була. А зараз це приємно вже, скамейки, як до весни не поламають, то буде добре. Я тут живу вже 27 років, тут нічого не було. Це дуже добре, коли построїли. Але у мене є немножко замечання. А от там конець, хто там робити буде? Це що наше чи ні? Ілі грошей не вистачило? Ага. От люди мені сказали, всі, спросіть їх, хто там буде робити. Там нічого нема. Та це вже, мабуть, кончилось, а там що, не Черновці? Алея викладена бруківкою, встановлені лавиці, ліхтарі, урни для сміття, з'явилися зелені насадження, є і система водостоку. Департамент виступав тут замовником цих робіт. Це ми бачимо результат спільної діяльності, ідеї мешканців і бюджету міста Чернівців. І тому такі веселі усмішки у жителів. Ви бачите, що тут вони повісили вже свої оголошення про те, що Гравітон – крутий район, і на топчі газон, ти ж людина, не слон. Розумієте, це все показує, що мешканці раді тому, що їхня ідея втілилася в життя. Отож, перший спільний проект реалізовано. Проте важко порахувати, скільки чернівцям ще потрібно подібних алей небайдужості. Особливо на околицях міста, де ремонт тротуарів, доріг, прибудинкових територій не проводиться десятиліттями. Петро Голопава, Богдан Тарасійчук, телеканал Буковина. Чи має право пацієнт обирати лікаря? До нашої редакції звернулася чернівчанка, яка протягом 10 років лікувалася в одного фахівця, але тепер їй у цьому відмовляють. Чому і як діяти далі, дізнавалися наші кореспонденти. Людмила Андріївна має інвалідність другої групи. Періодичне лікування для жінки просто необхідне. Протягом 10 років, двічі, а то й тричі на рік, вона лікується у стаціонарі Чернівецької психіатричної лікарні. Однак є дієздатною. Запевняє, весь час було все добре, нещодавно ситуація погіршилась.
дуже погано ставляться до слабих, іменно больних. Я зверталася до больних, больні бояться іти і говорити це. У мене є пожизнена вже група. Чого мені боятися? Чого вони до мене так мають віднятися? Скрізь в лікарні є якісь державні кошти. В нашому відділенні державних коштів шприця я не можу взяти безплатно. Якщо мені взяли на аналіз, я повинна теж шприц принести. У нашого, ну, розумієте, а люди іменно такі больні, що буває на одну пенсію живуть. Проблема постала тоді, коли пані Людмилі змінили лікуючого лікаря. Каже, місців нема. Виходить слаба з палати, каже, 4 вільних місця. Чому це так? Хоче вона, приймає відділення. Не хоче вона, що я приходжу до неї додому? Скажіть, бо відколи появилася ця завідуюча, що робиться у нас у відділенні? Наразі завідуюча відділенням на лікарняному Ірина Баранецька, яка нині виконує її обов'язки, каже, у лікарні діють певні правила. Всю відповідальність за стан хворого несе лікарня таки. Кафедральні співробітники, вони мають право лікувати, але більше лише асистенти кафедрали, не дивлячись на їхній стаж роботи, опит, все інше, вони мають право лише консультувати. Головний лікар медзакладу зазначає, якщо працівник кафедри не перенавантажений науковою роботою і сам береться за пацієнта, це не забороняється. Підтвердженням є й відповідна угода між кафедрою університету та лікарнею. Відповідно до цієї угоди, кожен асистент має право вести в межах четверті посадового це. Я викликав виконуючу обов'язки завідувача відділення, ознайомився з цим, вона розписалася і сказала, будь ласка, ніяких перепон для того, щоб Русіна, якщо вона погоджується, якщо вона не зайнята педагогічною цією викладачкою роботою, вона може вести цю пацієнтку. Кафедра БДМУ була в стінах лікарні з моменту створення, переконують лікарі. Кажуть, це корисно, адже отримувати додаткові практичні навички можуть і студенти. Багато хворих на шизофренію, багато хворих на епілепсію, дуже багато хворих на розлади поведінки і емоцій, внаслідок там чогось, травми, інтоксикації. Багато на розумову відсталість хворих в нашому регіоні. Пані Людмилу таки влаштували до медзакладу, кажуть, усі її права будуть дотримані. Всього в обласній психіатричній лікарні 12 відділень, щороку в них лікується до 7 тисяч буковинців. Євгенія Гайфер, Антон Романюк, телеканал «Буковина». 1200 виїздів за сигналом тривога та ліквідація понад 600 пожеж, 24 врятованих людських життів та на 130 мільйонів гривень збереженого майна. З такими показниками цього року відзначили своє професійне свято буковинські рятувальники. На території управління державної служби з надзвичайних ситуацій повно школярів. Найбільше допитливих біля Юрія. Він сьогодні у костюмі сажотруса. Сажотруси чистили комена, щоб не було задимлення, не забивало і не утворилось пожеж ніяких. Колись така була форма. А ще малечу зацікавила ось ця установка. Такою колись давно у Чернівцях гасили пожежі. Це була кінна, сама перша пожежна машина 19 століття. Це вважався перший хід, і за ними ж був другий хід, це була бочка з водою, котра підсоєднялась до помпи, котру качали двоє або четверо чоловік. На вишці був вартовий, який помічав клуби диму і скеровував, куди виїжджати, розповідають рятувальники. Я знаю, що це як дзвінок, що це, щоб люди були обережні, що машина їде. Я ніколи не бачила такі машини. Мені найбільше сподобалось, що, ну, що цієї води хватало, ну, на всі пожежі. Тепер же все інакше. Про пожежі повідомляють чергові оператори за допомогою сучасних засобів зв'язку. А на місця виїжджають нові потужні автомобілі. Один із них – ось цей німецький МАН. Тут вміщається 4 тони води та 300 літрів піноутворювача. Може подати до 60 літрів в секунду. Це, відповідно, дуже багато. Висота подачі може на 9-й поверх. Води дуже спокійно. Можна гасити стаціонарними стволами, які розміщені зверху на машині, і переносними, які знаходяться в автомобілях. Я хочу стати пожежником. Можна будинки гасити, допомагати людям. Вони допомагають людям і роблять добрі діла. Це круто так тушити вогонь, все так дзюм-дзюм. Поки на вулиці школярі оглядають техніку, всередині управління нагороджують кращих рятувальників.
Іван Беженар отримав відзнаку за відвагу та правильне прийняте рішення при гасінні пожежі в монастирі на Заставнівщині. Пожежа була досить затяжною. Займився весь верхній дах келії, приміщення келії. От було прийнято рішення створити дві точки гасіння, було прокладено робочу і магістральну лінію. І просто ми намагалися стримати пожежу до прибуття інших підрозділів, так як на момент прибуття досить великою була площа. На службі чоловік вже 3 роки. Свій перший виїзд пам'ятає дотепер. Гасив посеред ночі пожежу у магазині. Коли тривога звучить, тільки одне в голові, щоб там не було ніяких жертв, щоб там було все спокійно. Вже навіть немає такої якоїсь тривоги всередині, що там треба щось робити і так далі. Головне, щоб не було ні жертв і травмованих. Це саме гірше, того, що приходять інші люди, родичі. Дуже важко дивитися на цю ситуацію, цю картину. Серед нагороджених цьогоріч і керівник прес-служби Сергій Бабчук. Поки інші рятують людей та майно, він інформує населення та застерігає. За 15 років служби, розповідає, бачив не одне людське горе, яке сталося через пустощі з вогнем. Постійно всі резонансні події, пожежі, щорічно це сотні виїздів. І дуже важко порахувати скільки, а за такі час дуже багато. Я їх не рахую. До цих пір от, важкі зйомки, коли ти приїжджаєш і бачиш, що там загинули люди, особливо якщо є загибла дитина. Це дуже важко переноситься і довго потім в собі ти це тримаєш. Емоції інших працівників служби зафіксували на світлинах, які представили на фотовиставці у коридорах управління. Ці фотографії зроблено цього року під час виїздів на різні надзвичайні ситуації. Олександр Хмель, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Із класичною музикою, спортивними іграми, ярмарками та частуванням у Хотині святкували День міста. До 1015-ї річниці провели багато заходів, а родзинкою свята став виступ симфонічного оркестру «Просто неба». Як ще відзначали День міста на Хотинщині, дивіться далі. На головній площі Хотина людно. Тут зібралися і малі, і дорослі. У місті розташовані локації з різними розвагами. Ярмарки продажі виробів декоративно-прикладного мистецтва народних умільців з Чернівецької, Тернопільської, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Презентація костюмів Північної Бесарабії 19-го та початку 20-го століття. Для дітей тут знайшлося теж немало цікавого. Атракціони, рухливі ігри та конкурси. А серед шкіл Хотина провели спортивні естафети. Наше місто за здоров'я. Новий спосіб життя. Змагання зовсім дуже цікаві. Спочатку такі враження, переживання, це все. Ну потім, коли ти біжиш і добігаєш, даєш нарешті цю передаєш естафету, емоції просто великий всплеск емоцій, і ти вже думаєш, все закінчу, все, ми виграли. Окрім спортивних змагань, юні хотинчани показували свої таланти в акторській грі, перевтілювавшись у козаків. Далі гостей розважали виступи духового оркестру «Буковина» та Чернівецького академічного камерного хору Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка. А сюрприз свята – класичні композиції «Просто неба» у виконанні оркестру філармонії. Для симфонічного оркестру це такий шоковий стан, але ми намагаємося нашу публіку привчати до того, що симфонічна музика, висококласична музика, вона дуже класна, вона може сприйматися і на вулиці. Хотинчани кажуть, своє місто люблять і багато про нього знають. Хотин – це таке місто, якого, напевно, на Україні немає. Воно маленьке, дуже затишне, його дуже всі люблять. Історики говорять, що засновано ще Данилом Галицьким. Були тут молдовани, були турки, були росіяни, були поляки, козаки воювали. 20 пам'яток історії, серед яких Хотинська фортеця. Міський голова Микола Головлюв каже, саме ці пам'ятки приваблюють туристів. 20 туристів створюють одне робоче місце. Тобто 20 туристів, які подорожують, вони витрачають таку певну суму коштів, для чого може створитися одне робоче місце. І чим більше буде у нас туристів, тим більше буде новостворених робочих місць. Нам приємно, що в тому році вже було більше 100 тисяч туристів. Хотинська громада є дуже поважною, дуже працьовитою, дуже самодостатньою. Завжди приємно бачити людей, які мають конкретну справу, які думають про завтрашній день, які виховують дітей в тих умовах, які є, але тим не менш роблять всю роботу, щоб росли майбутні патріоти. Хотин вже 5 років, як співпрацює з румунським селищем Вама.
В першу чергу обмін культурою, досвідом у адміністративній роботі. Саме тому я сьогодні тут, щоб побачити, що у нас може бути спільне, щоб у майбутньому разом реалізувати нові конкретні проекти. Альвіна Абрамчук, Лілія Вакарюк, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті «Буковина.ТВ». Я ж з вами прощаюсь, бажаю вірити в себе і бути прикладом для оточуючих. Зустрінемось в ефірі.